Калуш – місто з дуже цікавою та достойною історією, розповідає голова Калуської філії Союзу українок Любов Липовська. Кожна жінка, приходивши до їхньої організації, приносила з собою масив інформації, яку союзянки завжди старалися записувати. Так, поступово жінки з фотографій та розповідей створили невеличкий архів. Відтак з'явилася ідея видати збірник про громадських діячок початку ХХ століття. Ці жінки, які взялися творити Україну і громаду на початку ХХ століття, це були надзвичайно вагомі особи. Вагомі особи на світ, вагомі особи на Калуш. І молодим людям хочеться сказати, що Калуш мав дуже достойну історію. Що це були люди, жінки, які мали вплив не тільки на Калуш, а мали вплив і далі, за межами Калуша. Союзянки писали спогади людей їхньою мовою, де є цінною емоція, нічого не редагуючи. Одна із ініціаторів проєкту Марія Чіх розповіла про долю попередниць, наголошуючи, що на той час жінка виступала не тільки в ролі матері, дружини, берегині, а й талановитих громадсько-культурних діячів. А реалізовуючи себе, вони ставали носіями духовних традицій, утверджували самобутню культуру України. Присутні мали нагоду почути про події, які закарбувалися у пам'яті Ольги Червоняк, про Калуш на початку ХХ століття. Переглядаючи збірник, заступник міського голови Галина Романко зауважила, що він не вражає кількістю сторінок, але цікавий достовірною інформацією по слову, зібраному з уст та історичних джерел. Шановні жінки, влада долучиться, влада допоможе, посприяє, тому що кожен відрізок часу має свою силу магії нашої землі. Тому я бажаю ознайомитися всім. Особливо цікаво працювати над збірником було молодим союзянкам. Вони побачили велику різницю між людьми, які жили тоді, і сучасністю. Я б дуже хотіла, щоб кожен відкрив збірник і подивився на ті обличчя, які вони якісь благородні, вони світлі, вони в тих очах щось таке є. Я шукаю того в людях сучасних. Часом знаходжу, часом, на жаль, не знаходжу. І навіть подивитися, от селянки, є фотографії селянок, сільських осередків Союзу українок, які вони... Там є селянки. В їх очах є якийсь такий блаженний спокій і відчуття власної гідності, бо вони любили свою землю. Це видання не останнє, наголосила Любов Липовська. Союз українок має на меті видати подібні збірки про наступні періоди історії громадського жіночого руху у Калуші.